Доброго дня, шановні колеги, дякуємо, що дочекалися. Як ви вже знаєте, сьогодні на уряді була ухвалена національна стратегія управління відходами. Впродовж цієї теми в нас буде брифінг міністра екології і природних ресурсів України Остапа Семерка. Остап Михайлович більш детально розкаже, як зміниться політика України у сфері поводження з відходами до 2030 року. Остапе Михайловичу, будь ласка. Дякую. Насправді, колеги, я хотів би доповнити те, що ми говорили сьогодні під час обговорення і схвалення національної стратегії на засідання уряду, про те, що масштаб проблеми, перед якою стикнулося українське суспільство, українська влада, це проблема, яка накопичувалася десятиліттями, останніми десятиліттями. І сьогодні статистично ми розуміємо, що приблизно 50 тисяч тонн відходів накопичувалося на 1 квадратний кілометр всієї території України. Загалом понад 36 мільярдів тонн відходів є на території України, якщо це розділити на одного громадянина чи на одного мешканця України, то це припадає приблизно 10 тонн відходів, які утворюються щороку. Ця цифра є вдвічі більша, аніж в країнах Європейського Союзу, де вже давно утворені чи схвалені відповідні документи, стратегії, плани поводження, управління з відходами. Є відповідне європейське законодавство і угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом ставить чіткі завдання для нас імплементувати ці стандарти. Тому національна стратегія управління відходів – це є перший не сегментарний документ, а стратегічний документ, який ухвалений українським урядом взагалі з часів незалежності. Це є документ, який визначає політики поводження управління відходами. Далі, після цього документа, перед нами стоїть завдання підготувати національний план дій по виконанню стратегії та отримати такі ж регіональні плани, які повинні підготувати органи місцевого самоврядування, обласні державні адміністрації. На виконання цього національного плану і регіональних планів, очевидно, буде змінюватися і українське законодавство. В першу чергу ми повинні говорити про ухвалення рамкового закону, про рамкової директиви Європейського Союзу про відходи і далі вже йти по окремих розділах. Коли ми говоримо про ухвалене бачення уряду управління відходами, то ми говоримо про три ключових елементи. Перший елемент – це застосування і впровадження в Україні замкнутої економіки, чи як ще говорять, циклічної економіки, яка ставиться до відходу як вторинного ресурсу. І коли ми би порівнювали кількість робочих місць, які утворюються, скажімо, від простої схеми вивезення відходів на місце видалення і порівняти з тою кількістю робочих місць, які можуть бути створені в поверненні цих відходів вторинного ресурсу в повторне використання, то це є в декілька разів збільшення кількості робочих місць. Але і це не є найголовніше. Найголовніше – це є застосування принципового, базового, ключового елементу стратегії сталого розвитку, яка є затверджена Європейським Союзом, і до 2019 року Європейський Союз хоче повністю перейти на стандарти циклічної економіки. А другий принцип, про який я говорив, це запровадження принципу розширеної відповідальності виробників. Це той базовий принцип, який був підтриманий і схвалений саме асоціаціями, саме бізнесом. І це є інструмент, який дасть можливість владі, державній владі стимулювати співпрацю з бізнесом для того, щоб зменшувати кількість відходів, щоб їх повторно використовувати, і щоб саме виробники несли відповідальність за ту продукцію, ті відходи, які вони випустили на ринок. І, звичайно,
Третій принцип, про який ми говорили, це ієрархія поводження з відходами, яка передбачає пріоритети запобігання утворенню, тоді підготовка до повторного використання, вже тоді інші методи утилізації і як найменш прийнятний елемент управління відходами – це їхнє захоронення. Якщо ми будемо оцінювати, я вже говорив про ті цифри, відходів 36 мільярдів тонн, які зібралися на території України, це якраз є наслідок перевернутої цієї піраміди, коли основним шляхом поводження з відходами було їхнє вивезення на місце видалення, і це стосувалося як і муніципального сміття, так, зрештою, і відходів будь-яких секторів виробництва. Напевно, теж треба звернути увагу, що стратегія визначила чи розділила на 7 розділів відходи, і для кожного розділу пропонуються свої підходи і свої пропозиції. Я би хотів застерегти вашу увагу, що в українському суспільстві, коли ми говоримо про відходи, в переважній більшості люди уявляють собі муніципальне сміття, або, іншими словами, тверді побутові відходи, яких насправді утворюється доволі багато. 11 мільйонів тонн кожного року, але це є лише 3% від тих відходів, які утворюються щороку в Україні. Уявіть собі, це лише 3%. І це тих 3%, які, звичайно, кидаються нам в очі, тому що ми їх бачимо в тих населених пунктах, в яких ми живемо. А інших 97% відходів – це є відходи, які ми дуже часто і не бачимо, але ми зазнаємо їхнього впливу. Впливу, в першу чергу, на наше здоров'я і на довжину нашого життя. І, звичайно, це не може лишатися осторонь кожного з нас. І осторонь, звичайно, українського уряду і українського парламенту, тому реалізація стратегії буде потребувати спільних зусиль всіх органів влади, як місцевих, так і центральних, так і суспільства, так і громадських активістів чи лідерів громадської думки. І не випадково Міністерство природи вибрало довгий шлях підготовки і обговорення національної стратегії. Для нас вкрай важливо було залучити якомога більше кола людей для обговорення і пропаганди, в доброму змісті цього слова, нових підходів, європейських принципів власної поведінки, мислення навіть, для того, щоб реалізація цієї стратегії була успішною. Підкреслю, що ця стратегія передбачена до 2030 року, має певні критерії виконання, але це не є фініш. Після 2030 року, в разі успішного виконання стратегії, нам треба буде далі дивитися, модернізувати свою поведінку, але сьогодні спрогнозувати розвиток технологій, розвиток в тому числі екологізації чи озеленення економіки є доволі складно. Я думаю, що цей наступний етап ми будемо якраз готувати, виходячи з тих обставин, в яких будемо знаходитися. Дуже велике сподівання, в тому числі на засоби масової інформації, для того, щоб поширювати ті принципи, які закладені в національній стратегії. Ми завжди в Міністерстві природи будемо відкриті для поширення чи надання вам додаткової інформації, яка буде необхідна. Завжди звертайтеся, ми є відкриті. Якщо є запитання, я буду готовий відповісти. Як українці мають після ухвалення стратегії поводитись з відходами на побутовому?
Це дуже комплексне питання, хоча насправді ваше питання стосується, я так розумію, виключно твердих побутових, тобто муніципальних відходів, які складають лише 3% від всіх відходів, які утворюються. Звичайно, це є функція органів місцевого самоврядування, надання такої житлово-комунальної послуги, і держава визначає стандарти, в тому числі стосовно розділення відходів під час збирання, відповідно подальшої їхньої переробки, утилізації і захоронення. Але ми повинні розуміти, що рішення про ціну цієї послуги повинні прийняти ті органи, які надають таку послугу. А я нагадаю, що послуги з поведінкою з твердими побутовими відходами, з муніципальними відходами надають органи місцевого самоврядування. І якщо хтось з міських голів буде сподіватися, що уряд України буде їм визначати тарифи, чи буде визначати їм бюджетні дотації, це, очевидно, хибний шлях. Це є послуга, яка повинна надаватися мешканцям, і мешканці її повинні оплачувати. І від рівня готовності саме територіальної громади буде залежати, яку технологію буде обрано. Звичайно, ті стандарти, які на державному рівні будуть закладені, держава буде пропагувати і держава буде допомагати їхній імплементації, але держава в тому числі буде контролювати. І ніхто не відміняв закон, який говорить, що з 1 січня 2018 року повинно бути роздільне збирання і вивезення у всіх територіях України. І часу, звичайно, мало є до нового року, але цього часу ще є достатньо для тих органів місцевого самоврядування, які не приступили до такого виконання норм закону. І я би дуже просив цих депутатів місцевих рад і голів цих територіальних громад активізувати свою роботу. Міністерство природи, Міністерство житлово-комунального розвитку, регіонального розвитку, зрештою, і Міністерство економіки будуть готові їм допомагати в міру наших компетенцій. Але робити роботу за когось в процесі реформи децентралізації, очевидно, не буде. Будь ласка, зараз. Друзі, насправді стратегію не треба сприймати як видаткову частину. Насправді ця стратегія повинна сприйматися як отримання додаткового ресурсу. І коли ми говоримо про те, що ми хочемо зменшити захоронення відходів з... Точніше, давайте спочатку скажемо, якщо ми хочемо зменшити обсяги використання первинної сировини, яка сьогодні є в нас в українській економіці на рівні 90%, за час роботи цієї стратегії на 70%, це означає здешевлення сировини, тому що ця сировина вже була в обігу. Якщо ми говоримо про захоронення відходів, то мова йде про зменшення з 50% захоронення до 35%. Якщо ми говоримо про тверді побутові відходи, то сьогодні 95% твердих побутових відходів середньостатистично в Україні вивозиться на сміттєзвалища. Лише в межах там до 5, а навіть насправді, якщо говорити правду, то в межах 3% відходів йдуть на повторне використання. Насправді це є ресурс, який втрачається. Повернення його буде давати дохід. І сьогодні немає фінансово-економічного додатку до національної стратегії, тому що це є не той випадок, коли потрібно з бюджету передбачати кошти. Стратегія – це є документ, який визначає політику уряду у цій сфері. Це, зрештою, нові підходи в українській політиці, коли ми
обговорюємо і схвалюємо консенсусно, як ми будемо вирішувати якусь проблему. В даній ситуації це проблема поводження з відходами. І далі, коли ми зрозуміли, що от саме так ми будемо її вирішувати, саме так ми бачимо шляхи, тоді ми починаємо писати план цих шляхів, і вже на етапі підготовки плану можна буде говорити про калькуляцію, бо буде зрозуміло, скільки сортувальних ліній, скільки треба центрів побудувати, чи переоблаштувати якісь інші технологічні ланцюжки, і тоді буде появлятися якась фінансова основа. Але коли ми говоримо про наше здоров'я, коли ми говоримо про довжину життя людини в Україні, коли ми говоримо про навколишнє середовище, говорити мовою тільки фінансів, я думаю, це теж є, ну, назвемо це застарілим підходом. Підходом індустріалізації радянських часів, коли промислова Україна будувалася абсолютно без врахування наслідків і впливу такої індустрії, такої промисловості на навколишнє середовище і, зрештою, на стан здоров'я і життя людей. І, на жаль, Україна сьогодні посідає непочесне місце в п'ятірці країн за кількістю смертей на 100 тисяч населення від забруднення лише повітря. А вже говорити про інші забруднення, то це тільки мультиплікується. Дякуємо, будь ласка, за питання. Олег Виступов, рядовий бар'єр. Перше питання, а що за ці, допомиляюсь, півтора роки обговорення принципового от з'явилося? Чого не було і що з'явилося зі стратегії? А друге питання, коли здійсниться ваша мрія, ви станете міністром закордонних справ, хто буде стежити за провадження цієї стратегії? У нас приходить новий міністр і все помножено. Про закордонних справ я кажу, будуть відтерти повідомлення про вашу роботу, це про якісь стратегії, міжнародні угоди, міжнародні. Пане Олег, я здивований вашими екстрасенсорними здібностями. Ось про мої мрії. Насправді в мене мрія інша, я з нею можу з вами поділитися. Моя мрія – це є успішна Україна. І це є найкраща відповідь і Путіну, і всім іншим нашим зовнішнім ворогам. І зрештою посил нашим іншим зовнішнім друзям і партнерам. Але успішною Україною можуть зробити тільки ми. Я, ви, інші колеги, які тут сидять. І наші зовнішні вороги, і наші зовнішні партнери нам тільки допомагають в цьому. Або дехто з них заважає, якщо нас надто часто хвалять. Стосовно, що з'явилося в стратегії за останніх півтора роки, відповідь теж доволі проста. Сама стратегія. Півтора роки назад, як і 25 років назад, в Україні не було стратегії, не було букв і слів на цьому папері, який був заголовком «Національна стратегія управління відходами». І в нас робив казна хто, казна що. І ми з вами дуже добре знаємо, що відбувається з ґрунтами, з водою, з повітрям в Україні. І, звичайно, багато хто в суспільстві очікує, що прийде якийсь міністр, який за тиждень вирішить проблему. Я би теж хотів за одну ніч, щоб ми вирішили з вами хоча б цю проблему. Але так не буває. Для того, щоб почати рух, треба зрозуміти, куди ми йдемо. Оце є маяк, куди ми йдемо. Національний план буде говорити про те, як ми туди будемо йти. На велосипеді їхати, бігти, чи пішком іти, і якої марки цей велосипед буде, і скільки він буде для нас коштувати, і скільки часу, чи скільки ресурсів ми заощадимо, якщо візьмемо того велосипеда. Даруйте за таку алегорію, можливо. Але стратегія – це є тільки старт. І дуже добре, що український парламент, в якому зареєстровано десятки законопроєктів про поводження з відходами, в липні минулого року погодився з пропозицією моєю, Міністерства природи, про те, що ми повинні системно глянути і разом глянути на вирішення цієї проблеми. І було відкладено прийняття будь-якого законодавства на трошки пізніший період стосовно поводження з відходами.
до моменту схвалення стратегії. Стратегія, перша редакція була, як ви пам'ятаєте, запропонована в грудні минулого року. І з грудня місяця до тепер ми пройшли довгий шлях. Комусь може видатися, що ми, можливо, зайвим часом потратили там 11 місяців, але насправді ні, ми не потратили зайвих 11 місяців. В цей час ми проводили консультації, розмови з українським бізнесом, який повинен змінитися для того, щоб реалізувати цю стратегію. Ми говорили також з громадськими організаціями, які повинні міняти погляди, думки, поведінку людей. І, до речі, я хотів поділитися з вами враженням від спілкування з однією з блогерів екологічних, яка ділилася під час обговорення цієї стратегії, як вона змінила свою поведінку і свої відносини в сім'ї навіть, коли змінили, стали, ну, звикли свою поведінку чи побут і перейшли на принципи запобігання утворення відходів. Коли вони в магазин йшли з багаторазовою сумкою і не використовували взагалі поліетилену, коли відбувалися інші якісь дії, коли люди відмовилися від щоденної ранішньої кави по дорозі на роботу в одноразовій склянці, а несли з дому свій термос. І здається, це, ну, такі елементарні речі, але наскільки вони впливають на побут, на організацію життя, і зрештою, на, як результат, ця сім'я в сотні разів зменшила продукування побутових відходів. І це очікує кожного з нас. І ми про це повинні розуміти. І ми про це повинні говорити. І цих 11 місяців, в тому числі, ми про це говорили з студентами, з школярами, з громадськими активістами, з журналістами. І ми з вами не одного разу про це говорили. Колеги, дякую вам за увагу. Сама презентація стратегії.